Так, всім привіт. Будемо використовувати альбендазол суспензія 10%. Сьогодні в нас буде профілактика глистів у кроликів. Набираємо в шприц. Наливаємо в стопочку суспензію, набираємо в шприц, так зручніше. Будемо використовувати отаку кліточку. Значить, беремо кроликів з клітки, дістаємо, садимо їх в ту кліточку і потім назад, так зручніше кожного, коли вже проглистогонимо, от назад в кліточку посадити, так практичніше. Значить, відкриваємо кліточку, починаємо з цього ряду, от дивимось на бірочку обов'язково, я зазвичай пишу, коли глистогонив, от видно, бачите, глисти немає записаного, от значить, починаємо з цих кроликів. Дістаю зразу же в кліточку весь виводок кроликів. От. І потім назад мені так практичніше буде кожного проглистогонивши назад садити на своє місце. Беремо кролика за вушка і за холку. От, він тоді не так сильно брикає. Заводимо за зубки отак шприця і все, бистренько, чітко. І так кожного кролика, бачите, беремо опять же за зубки. От, якщо не хоче, чуть-чуть потримати. От, і плавно видавлюємо суспензію, там 0,3 десь кубіка на 1,5 кілограма я даю. До речі, друзі, дивіться, є в мене такі фішки одні на рукавники. От, пошили мені, попросив, на резиночках такі класні. Для чого? Дуже зручно, коли кролики отак проглистогоняш, вони лапками дуже сильно царапають. І тому, щоб руки мені не царапали, от, я просто забуваю про них інколи, але ну, доволі практично, зручно. А кому потрібно, користуйтесь. Можна навіть пошити там з обичних рукавів, якщо є щось таке, рубашка якась стара чи ще щось, просто резиночки треба туди вставити, да, і все. Нагадую, кроликам в районі 40-45 днів, от. Тому краще в такому віці проглистогонити, а там через декілька днів можна вже от, і вакцинувати від геморагічної хвороби. От. Шотермончикам такий вік десь, так само і полтавцям нашим, от, в яких плюс-мінус там однаково декілька днів буває розбіжність, але це нічого страшного. Даю десь приблизно 0,3 кубіка, тобто не пів, а десь 0,3. Так, нормально, якби вони все одно можуть і не випити, скажімо так, чуть десь все одно капелька якась мимо. От, мені так практично. Ну, видно по поділочках, якби, або зручнішого інсулінового шприця можна взяти, так краще, наприклад. Такі нарукавнички, ну, це хороша річ. Просто інколи лінь вдягати їх, але ну, дуже швидко вдягаються і знімаються. Вигляд простенький, то нічого такого. Все простенько, максимально. Резинки по краях, та й все. Собі зато рука
постійно поцарапана буває. Так вдягнув, отак швиденько, раз, за 2 секунди буквально. От і все, можна працювати. Це при забоях, при пересадці дуже круто, якщо кролики є такі дикі, дичавілі. Ми просто беремо так само, бачите, кліточку кожного, хоп, пересаджуємо. І так зручніше потім вакцинувати, назад їх на місце своє ж садити. От витягую всіх підряд, бачите, отак з кліточки, щоб вони вже мені не путались, тому що вони в одній клітці живуть, якби. Такі от любопитні тормончики наші, люблять, коли їх погладиш. От і сріблячки наші такі ж, вже в срібло беруться, бачите, лапки повністю в сріблі стоять. Всього півтора місяця їм буде. Такі веселуни. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Так ми быстренько всіх і проглистогнули. Тут на кліточку вже якби готова до вакцинації потім. Так, нагадую, використовую такі от альбендазол суспензії 10% від Лукар, вроді би, фірма, ну, тобто дешевий, бюджетний. Отак от наливаю собі, знову як закінчується в стопочці. Отак практично мені все не виливаю, звісно,
плюс-мінус налив, скільки мені потрібно. От, якщо що, краще долити. І воно не портиться, якби все не вилив, тому що воно далі вже просрочиться, скажімо так. Ну і набираємо шприц і погнали далі. Іншу кліточку будемо доставати кроликів так само ж. І будемо листогонити їх. Такий от сонний красончик наш, значить, спав, ми забрали, будили. Так, обов'язково, після того, як проглистогонив, записую, коли це було, дату, місяць, ну, чисто для себе. От бачите, в мене є, коли глисти робив, 1-го, наприклад, 09-го. От. І через днів 2-5, вже там плюс-мінус, неважно, от, будемо вакцинувати їх всіх. Така от процедура, якби.
До речі, лишив таку дівчинку красиву. От десь 3,5 місяці її не було. Я її вже покрив навіть. От, лишив, думаю, хай буде собі на ремонт. Або ж може на щось на продаж. Лишиться така красивенька, довгенька. Задок такий хороший, широкий. От, я думаю, буде хорошою самочкою. От. Спарували її, як бачите, 29.08. Тому їй десь в районі 3,5 місяця було. Будемо чекати 2 недільки. От, зроблю пальпацію, пощупаю чи кітна. А тоді можна буде і продати, наприклад, якщо вона мені не понадобиться. Отака дівчулька красивенька. Так, ще покажу вам, придбав нові поїлочки, от, про запас, як я говорю, тому що в мене болида закінчились, ну, звичайні такі, ніпільні, на пропіленову трубу 25-го, 3 см, вроді би, довжина їхня, от, брав на Укрфермі, вроді би, сайт, я там завжди беру їх, ну, вони просто мене отак цепляються, як і мої старі, от, не сказати, що мої там щось поламалися, чуть-чуть за 2 роки. От, працюють, слава Богу, все нормально. От. На деяких там є, напевно, що чуть-чуть латунь погризана на краєчку. Ну, це прям взагалі не суттєво, я вважаю. От, зараз от подивимося, десь бачу, на якомусь ніпільку десь був такий чуть-чуть. Ну, це за 2 роки взагалі мелоч. Ну, гляніть, там міліметр-півтора, може, чуть-чуть виямочка є. Хоча воно навіть і не тіче, якби, тому що це не впливає на це. Але нехай будуть, бо в мене були раніше. От я на двір використав усі, там додавав кліточки. От. А на тій стороні, де маточне, от, у мене вже якось одна була потікла. От я був поставив останню, думаю, треба прикупити. Якби 16 гривень поїлочка, не так прям і дорого. От, про запас 20 штучок придбав, хай лежать. От. І ще, мабуть, десь там декілька пружинок взяв, от, теж такі прикольні. От. Ну, закривати кліточки. У мене було десь одна якась така тісна, твердюча, от. А ці такі м'які колись купував. Ну, взяв 2 штучки теж, там 16 гривень, вроді би. Чисто так, хай буде. На запас може десь якась чи порветься, чи потрібно додати десь, може, якусь. От, нехай будуть. От. Так що такі от покупочки були у нас.